Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Станом на 10-ту годину в області 10 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, підозр на коронавірус – 7. Такі дані наводить обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За вчорашній день на Хмельниччині з'явилися 3 нових підозри. Одна з Хмельницького, двоє з районів – Шепетівка та Ізяслав. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 6 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 30 хворих, серед них двоє дітей. Хворих з пневмоніями у інфекційній лікарні – 18. У міській – 16, в дитячій лікарні – 6. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 6 квітня в Україні 1319 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 38 летальних. Загалом 28 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі людини. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Донаєвецька районна лікарня, яка визначена як одна з трьох на Хмельниччині, що першою прийматиме пацієнтів з коронавірусною інфекцією у разі масового поширення хвороби, наразі не має достатньої кількості засобів захисту – апаратів штучної вентиляції легень та лікарів. Про це Суспільному розповідає головний лікар медичного закладу Володимир Крупко. Нагадаємо, в Україні Міністерство охорони здоров'я визначило 240 закладів для госпіталізації першої хвилі пацієнтів з COVID-19. Серед них лікарень і три лікарні Хмельниччини – Хмельницька міська інфекційна лікарня, Славутська та Донаєвецька центральні районні лікарні. У останній побувала і наша кореспондентка Неля Шпулак. Донаєвецька райлікарня надаватиме допомогу хворим на коронавірус зі свого та навколишніх районів, каже головний лікар Володимир Крупко. Додає, для цього в лікарні розгорнуть додаткові місця. У нас є відділення, ви бачите, це інфекційне відділення на 30 ліжок, яке розраховано, яке обладнано і дихальним апаратом, і технічними умовами, обладнанням таким, що ми можемо надавати інтенсивну допомогу навіть в цьому приміщенні. Але разом з тим у нас буде ще розвертатися ще додатково 57 ліжок, всього буде 87 ліжок розвернуто. Це на базі палатного корпусу, де знаходиться зараз терапевтичне і педіатричне відділення. У Донаєвецькій районній лікарні надаватимуть допомогу і важким хворим із COVID-19, каже Володимир Крупко. Ліжка інтенсивної терапії ми будемо мати в кожному відділенні, але реанімаційні хворі будуть знаходитися в нашому відділенні реанімації, де є централізована постача кисню, де є обладнання, де є відсоси, де є кардіомонітори. У самих важких хворих ми будемо класти в реанімаційний відділник. Медперсонал педіатричного відділення райлікарні, яке у разі потреби перепрофілюють на надання допомоги хворим із коронавірусною інфекцією, переживає через нестачу засобів індивідуального захисту, каже медсестра Вікторія Афіновська. Додає, проте звільнятися вони не планують. Дали нам халати ці одноразові. Маски давали, міська рада передавала маски, потім нас дівчата шиють наші маски. Кисневий концентратор у нас є, амбушка є таке для першої невідкладної допомоги. А засобів індивідуального захисту у нас мало. Їх треба багато, бо того, що воно має мінятися, напевно, кожних пару годин. І якщо буде багато хворих, то їх треба цих захистів дуже багато. Особисто я не планую звільнятися. І дівчата так само налаштовані, просто переживають за захист. А скажуть, жити в санстанції, підемо в санстанцію, бо того, що додому вже не підеш, не будеш нести інфекції. Нам дали з мобільного резерву засоби захисту. Допомагають місцева влада та благодійники, які закуповують маски, бахіли та необхідне обладнання, продовжує Володимир Крупко. Додає, але цього усе одно не вистачатиме, якщо захворювання на COVID-19 стане масовим. Сам протокол надання допомоги
нам прописують те, що тут дуже багато треба засобів захисту. Якщо взяти на апарати дихальні, ну, у нас на даний етап, на даному етапі є два дихальних апарата в лікарні такого типу, які можуть надавати штучну вентиляцію легень, проводити довгий термін. А хоча в нас в загальному є 10 апаратів, ну, 4 вже такі, що вже вони ще можуть використовуватися, але вже підлягають списанню, 4 такі, що можуть на ними користуватися для надання допомоги хірургічному, але для довгої вентиляції продовженої вони не годяться. Тому обладнання, звісно, нам не вистачає. Нам треба хоча б ще 2 апарати. Найбільша проблема сьогодні у райлікарні – це кадри, зізнається головний лікар Володимир Крупко. Каже, у лікарні гостро не вистачає інфекціоністів. У нас було 3 інфекціоніста, і на даний час завідувач відділення по стану здоров'я розраховується, і молодий лікар розраховується, тому що теж сімейні обставини є, і в нас залишається один інфекціоніст. Ми не зможемо надати допомогу, тому що без консультації інфекціоніста ми не зможемо працювати. Якщо ми перекриємо анестезіологів, у нас є достатньо, 9 чоловік анестезіологів є, так. Ми сестри, у нас проблем немає, то з лікарями будуть проблеми, так? Просто зійшлося. Хоча нам обіцяють, може, другі райони надати, хоча в других районах не краща ситуація, знаєте. Я не буду углублятися, тому що ви знаєте причину, чому лікарі зараз уходять. Це і оплата, і боязнь, тому що у них є сім'ї. Районна влада робить усе можливе, аби забезпечити районну лікарню усім необхідним, каже заступник голови Дунаєвецької районної адміністрації Вадим Романюк. В нас лікарня, як кажуть, що більш-менш забезпечені, але оці апарати штучної вентиляції, вони в нас є, я так скажу. Але якби її було трошки більше, то, я думаю, було б краще. Сказали, що найближчим часом нам мають також нашу лікарню докомплектувати. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницька інфекційна лікарня стане першою, яку перепрофілюють для лікування хворих на коронавірусну інфекцію COVID-19 в разі потреби. Про це каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Значна лікарня на сьогодні має 40 місць, в першу чергу, для осіб, яких можна розмістити в відповідних боксах, тобто осіб, які є ізольовані від інших. В другому етапі буде розгорнуто ще 50 місць, таким чином ми будемо мати 90 місць в Хмельницькій інфекційній лікарні. Далі наступний етап розгортання передбачає, що всі хворі з цієї лікарні, вони переводяться, я маю на увазі ті, що не хворіють на коронавірус, але зараз проходять там лікування, вони переводяться до Хмельницької центральної районної лікарні, до Ярмоланецької районної лікарні, до Красилівської районних лікарень і продовжують там лікування. Весь персонал Хмельницької інфекційної лікарні, всі її приміщення будуть задіяні для надання допомоги коронавірусним хворим. Це 200 ліжкомісць. В разі, якщо лікарня буде переповнена, планують розгорнути палати в інших лікувальних закладах, каже Дмитро Габінет. Мова йде передусім про Дунаєвецьку лікарню, мова йде про Славутську лікарню районну, куди будуть доставлятися особи, хворі на коронавірусну інфекцію. Ми в такому самому напрямку сьогодні працюємо. Ми забезпечуємо поетапно в черговості розгортання кожну з цих лікарень. Дмитро Габінет додає, Хмельниччина має достатню кількість апаратів штучної вентиляції легень для тих 5% хворих, яким знадобиться інтенсивна терапія в разі інфікування вірусом COVID-19. Якщо ми будемо говорити про Хмельницьку інфекційну лікарню, то на сьогодні там є 6 апаратів штучної вентиляції легенів. Планом перепрофілювання передбачено перебазування ще 3 апаратів з Хмельницької обласної лікарні, також апаратів з протитуберкульозного диспансеру та госпіталю ветеранів війни. Таким чином, там на перший період може бути розгорнуто 12 апаратів штучної вентиляції легенів. Маємо отримати найближчим часом ще додаткові шивелоапарати саме для цього лікувального закладу та для інших лікувальних закладів. В кожному лікувальному закладі, як я називав, щодо контексті розгортання, також є шивелоапарати, є відповідні і алгоритми, звідки можна апарати ще довести тощо. Слідчі головного управління Національної поліції в Хмельницькій області оголосили про підозру 36-річного жителя Ізяслава, причетному до вчинення ДТП. Про це розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, аварія сталася поблизу села Михля Ізяславського району, в результаті якої 4 осіб постраждали. Серед них 3-річний хлопчик та вагітна жінка, яка через аварію втратила дитину. Попередньо встановлено, що 36-річний
житель Ізяслава, керуючи автомобілем Рено Лагуна, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2107, яким керував 45-річний житель Славути. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або правил експлуатації транспортного засобу, якщо це заподіяно тяжкі тілесні ушкодження. Чоловікові наразі загрожує до 8 років позбавлення волі. Як вдалося з'ясувати слідчим, ця людина неодноразово раніше притягувалася до відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він уже давно був позбавлений права керувати транспортним засобом, але знову на підпитку сів за кермо. І цього разу також він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.